Шановні односельці, у зв'язку з тим, що склалася така ситуація у нас, і ми не можемо до вас прийти особисто з нашою колядою, ми вирішили привітати вас таким чином. Ми бажаємо вам всяких гараздів і прийміть наші найщиріші привітання з наступившим Новим роком, з прийдешнім Різдвом Христовим. Нехай Ісусик, що народився, дарує всім нам здоров'я, якого, без якого так важко жити, щастя, якого не можна купити, удачу, яку так важко піймати, і любов. Любов, яка повинна в кожному серці з нас жити. Нехай різдвяна свічка зігріває нас своїм теплом. А Вифлеємська зоря освіщає життя наше. Ми ось уже 6 років поспіль приходимо до вас з колядою і говоримо: відкривайте ворота, прийшла коляда. А сьогодні ми говоримо вам: відкривайте свої серця, святкуйте весело, колядуйте разом з нами і будьте нам здорові. З Новим роком вас та Різдвом Христовим! Бажаємо в Новому році всій нашій коляді і всім колядам, які тут на Україні, добра, миру, щастя, благополуччя, радості, успіхів у всьому, щоб всяка біда, всяка болезнь, нещастя, горе пішло від нашої держави. Вітаю вас святом. Бажаю, щоб під покровом Матері Божої ми були живі, здорові і не боріли. Свято вас! Христос рождається! Славімо Його! Христос народився, славімо Його! Три царі з востока прийшли, дари Христу миру і злату принесли. Пані Газди, ми вас вітаємо з новонародженим Христом, щоб ви жили в щасті, в здоров'ї, горастя мали, ці свята щасливо проважали і другі щасливо дочекали. На много років Христос народився! Славімо Його!